Понад 3 роки строкової служби і нарешті дембель. У Чопському прикордонному загоні демобілізували першу партію строковиків. Їх тут 25. 11 з них побували у відрядженні в зоні бойових дій. Віталій захищав більше 3 місяців Україну на Авдіївському напрямку. Отримав серйозне поранення в голову. Після дембеля хлопця чекає серйозне лікування. У мене проблеми зі здоров'ям, так як на мене з зором проблеми. Планую як по групі другої групи інвалідності офіційно виїхати за кордон, полікуватися, вернутися назад. А там вже як час покаже, життя покаже, як воно буде далі. У кожного з них своя історія. Максим після дембелю планує написати книгу. Хлопець 10 місяців пробув в полоні окупанта. Я був у складі прикордонного наряду в цей момент і перебував у полоні. Спочатку це був СІЗО-2, старий Оскол, це Білгородська область. Потім мене перевезли до виправної колонії №1, це Тульська область. Є і насилля, і образи. Можливо, почну писати книгу про цю ситуацію, тому що нестандартна, я думаю, зараз вона актуальна. Займуся спортом, хочу навчитися грати на піаніно. У Чопському прикордонному загоні розповідають, всі хлопці зарекомендували себе з найкращого боку. Охочих з радістю, кажуть, приймуть і на подальшу службу в лави Чопського прикордонного загону. Вони служили в різних підрозділах охорони кордону, починаючи від стикової ділянки з Львівською областю і закінчуючи ділянкою відділу прикордонної служби Соломону. Оскільки це кращі військовослужбовці, тому вони зібрані з різних підрозділів охорони кордону. Вони можуть хоч завтра повернутися до складу нашого прикордонного загону, підписати контракт і проходити далі службу на українсько-словацькій, угорській або польській ділянці кордону. Після дембеля військовослужбовці відбувають до місця свого проживання, стають на військовий облік і впродовж 12 місяців вони не будуть призиватися до лав ЗСУ.